явою колись на морозі. А ви, щоб цвіли і цвіли. Очей, щоб ніколи не капали сльози. Завжди, щоб щасливі були. Бажаємо вам від Бога ласки, життя як казки, щастя, здоров'я без ліку і щасливого довгого віку. Бажаю здоров'я, щастя і міцної любові. Ой, Марічко, чичері, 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 розчешими кучері, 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 розчешими кучері, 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 і я би в нові чесав. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. І саме головне, щоб вас не розділяла Європа, щоб ви мали роботу вдома і нікуди не їхали. Їхав, їхав, здоров'я, щастя, кохання, діточок, як на небі, зірочок. Небо безхмарного, настрою гарного, діточок, як на небі, зірочок. Бажаю вашим незабаром ваші сім'ї зростав синочок. Ну, а як дочку започнете, то, звичайно, дочок родити теж слід. Поздравляю вас з святом вашим дитячим. Всі вас привітали, і ми вас привітаємо щастям, здоров'я, славу, вдалим. Ой, горя, без сая,
вам щастя, здоров'я, любові, кохання, дітей, благополуччя, розуміння і всього-всього найкращого. Щоб ви спорили між собою, куди полетіти, в Єгипет чи в Турцію, яку машину вибрати, BMW чи Audi, яку квартиру купити, чотирикімнатну чи трьохкімнатну, чи в Франківську, чи в Львові. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивав і на щастя дала. Взаєморозуміння. Ми чуємо підрівочки!